говорить українська редакція «Радіо Свобода». Ми продовжуємо читання есею Євгена Сверстюка «Собор у риштуванні». Нині тут ретранслятор для FM-станцій. Проте спорудили цю вежу значно раніше, ще в часи Радянського Союзу, коли FM-івський діапазон взагалі було заборонено. Комуністи поставили ці вежі, або як їх називали в Радянському Союзі, глушилки недаремно. За їх допомогою вони прагнули, щоб різного роду радіоголоси не долітали до радянського народу. Втілення його в собі. Проте частіше ці глушилки не давали пробитися текстам і ідеям тих, хто жив не за кордоном, а тут, у Радянському Союзі. У 1968 році з'явився есей «Собор у риштуванні». Намагалися глушити, понівечити слово його автора Євгена Сверстюка, літератора і дисидента. А сам есей з'явився як відгук на роман Олеся Гончара «Собор». Коли його передавали по радіостанції «Свобода», передавали його десятки разів уривками. То Віктор Зарецький, художник, великий приятель. Ти знаєш, Євгене, ну я так наче ожив, наче поговорив з тобою. Так добре чути було, хоч заглушують, але так добре було чути. Це був текст, який йшов як полум'я. І що особливо важливо, це були роздуми людини, яка пише так, наче навколо нема влади. Можливо, не сперечатися з владою, а так, наче її зовсім нема. Є вільна розмова на велику тему. Це було його слово і його світ. Проте, ніби паралельно існував світ абсолютно інший. І там панували інші пріоритети та зовсім інші слова. Ми повинні завжди пам'ятати проникливі слова Володимира Васильовича Щербицького на 26-му з'їзді Компартії України. У сучасних умовах, коли література і мистецтво також є сферою запеклої ідейної битви, святий обов'язок радянського художника – зривати всі і всілякі маски з наших ідейних ворогів. У 1981 році Євген Сверстюк не міг чути слова радянських письменників. У Забайкалі, куди свого часу російський імператор висилав в'язнів-декабристів, добігав кінця другий рік його заслання як в'язня політичного, тепер радянської імперії. До зустрічі з Києвом залишалось 2 довгих роки. Проте його приятель Василь Стус у листі до Сверстюка написав такі слова. «Київ мене приголомшив. З нього вирване серце серця. Бачу закривавлені груди співочого, веселого, дурновато-божевільного граду. Ця атмосфера, як напій цикути для чистого зморозу духу. Розбій над дисидентами такий, що важко уявити». Здавалося, ці світи ніколи не перетнуться, не зустрінуться, не зміняться. Одначе, саме слово змінило все в тому десятилітті, про яке тиметься. Десятиліття, що направду стане переламним. Лично генерального секретаря ЦК КПСС, председателя Президиума Верховного Совета Леонида Ильича Брежнева. 9 травня 1981-го в Києві відкрили меморіальний комплекс музею Великої Вітчизняної війни. На відкриття за наполяганням Володимира Щербицького приїхав хворий
74-річний Леонід Брежнєв, генсек ЦК КПРС і наочне уособлення застою. Візитові передувала знакова подія. Сталася вона в лютому того самого року. У Москві відкривався 26-й з'їзд КПРС, було заявлено про підготовку нової партійної програми, оскільки попередня, що обіцяла комунізм за 20 років, провалилася. За традицією доповідь читав Леонід Брежнєв. Раптом йому стало погано, пряму трансляцію перервали. Разом із Євгеном Сверстюком ми прийшли до меморіалу, що його відкривав Брежнєв у 1981-му. Може, нам і не треба. А у вас, ви говорили, що пов'язане теж спогади з 83-м роком. З'ясувало, що Євген Олександрович жодного разу ніколи в житті тут не був. Натомість він пригадав співробітника КГБ, який чомусь вважав за потрібне сказати про цей меморіал. Це була розмова після повернення Сверстюка до Києва після 12 років неволі. Ну, за той час, за 12 років, каже він, в Києві нічого такого не побудовано. Тільки мать родина там на березі ви, мабуть, бачили. Ну, музей Леніна, ну, не знаю, чи це вам цікаво. Ну і там ще зробили надбудову над Золотими воротами. А так, взагалі, так як було, так і залишилось все. Ви повертаєтеся на старі місця. А він вам для чого це сказав? Я думаю, що йому потрібно було провести розмову це з кожним, хто повертався з ув'язнення. І йому потрібно було дружелюбно натякнути, що вам залишилося вписуватися в те життя, в якому ви були. Тим часом життя, що комусь видавалося незмінним, почало швидко змінюватись. Москва, 12 ноября. В траурном обрамлении колонный зал Дома Союза. В связи с кончиной генерального секретаря... З того часу у Радянському Союзі телетрансляція балету Петра Чайковського «Лебедине озеро» почала асоціюватись із відходом у вічність чергового генсека. Он внес предложение избрать генеральным секретарем ЦК КПСС товарища Андропова. Юрій Андропов очолював з 1967 року Комітет держбезпеки КГБ, що контролював практично всі сфери суспільства. Придушення опозиції, застосування примусової психіатрії, позбавлення громадянства, арешти, звільнення з роботи, висилка інакодумців – за всім цим стояв Андропов. Україна завжди була в його полі зору. Саме з його санкцій здійснювались масові арешти українських дисидентів, зокрема 1972 року. Заарештували тоді Євгена Сверстюка. Це чи не в останні дні мого перебування до арешту. Суд над ним відбувся наступного року. Його засудили до 7 років таборів суворого режиму і 5 років заслання за збереження недрукованої літератури українською мовою і власних рукописів. А ця книжка цікава тим, що саме коли я сидів, її і випустили для підкріплення моєї позиції. Ну, однаково дали б мені, звичайно, 12 років, але ясна річ, що вони потерли руки. Ця книжка під назвою «Документи сам видав з України» вийшла на Заході у видавництві «Смолоскип». Єврейчевський, Ліна Костенко, Іван Дзюба, Чорновіл. Це був, ну, для мене якийсь, ну, знак визнання за кордоном. Сболтнул какой-то лиходей о том, что портит власть людей. С тех пор уж много лет подряд о том все умники твердят, не замечая вот напасть, что это люди портят власть.
цей віршик належить Юрію Андропову. У вас було відчуття, що Андропов – це серйозна персона і що з цього може щось бути? Як ви його взагалі, от, пригадаєте свої почуття, як ви його сприймали? У мене ж були там мої колеги по столярному цеху в Сибіру, які завжди ставили питання, ті, які треба було поставити. І вони запитали мене: «Ну, Олександрич, як тепер? Як ти смотриш на нове начальство?» «Звісно, буде Андропов. Откуда ти знаєш?» І я їм показав «Москов-Ньюс». Це була дуже інформована газета і дуже гарні ілюстрації. Там Брежнєв має переляканий баранячий вигляд. Очевидно, йому було поставлено якесь дуже делікатне питання, від якого він перелякався. І це питання міг ставити Андропов. І то, отже, те, що він прийшов, мене не налякало. Тому що і так влада КГБ при будь-якому генсекові. І я зрозумів, що він захоче навести якийсь лад в цьому бедламі. Не стріляй! Це була чергова спроба змобілізувати за допомогою контролю радянське суспільство. Влада намітила низку репресивних заходів, але нікому про них не розповідала. І раптом людей почали затримувати у магазинах, лазнях, перукарнях і у кінотеатрах. І всіх запитували: а чому це ви тут в робочий час? Перевіряли посвідчення і документи на відрядження. За давньою радянською традицією Андропов проводив ритуальні зустрічі на різних підприємствах з робітниками. І ось в тогочасному анекдоті, стилізованому під газетний репортаж, про це розповідалося так. «Ну, як життя, як заробітна платня?» – запитав Юрій Андропов робітників. «Добре», – пожартували робітники. «Буде ще краще», – відповів жартом на жарт генеральний секретар. І з появою Юрія Андропова на політичній арені з'явився ще один анекдот. Він був таким: «З новим вас, товариші, 1937 роком». Ви знаєте, що був один дуже пікантний момент, коли мою дружину звільнили з роботи, і вона мені написала, сам прийшов до влади Андропов, і я написав йому листа. Причому я був впевнений чомусь, що цей лист буде мати вплив. Андропову написав? Я написав йому листа. Я ніколи за 12 років до КГБ не звертався. І тому мій лист, звичайно, не міг бути загублений. Він був доставлений туди, куди слід. Я йому нагадав, що ви прийшли до влади з запевненням, що ніхто даремно не буде переслідуваний. Досі до моєї дружини не було ніяких претензій. І якимось чином її звільнено з роботи. І як це можна узгодити з тими вашими запевненнями? Отак, різко і коротко. І її прийняли одразу на роботу. Того року листа Андропову написав не лише Євген Свирстюк. Написала ще й американська школярка на ім'я Саманта Сміт. Вона писала, що Радянський Союз і США повинні жити в дружбі, а не воювати. І на запрошення Андропова Саманта приїхала до Радянського Союзу. А у серпні 1985-го Саманта Сміт загинула у авіакатастрофі. Їй було 13 років. Напевно, не варто було писати їй того фатального листа. Не знала дівчинка, з ким мала справу.
Андропов послідовно вимагав продовження ідеологічної боротьби із західним світом. 24 листопада 1983 року Радянський Союз перериває переговори в Женеві по євроракетах і оголошує про намір розмістити у Європі нові СС-20. Починаючи з цього моменту, припиняються всі переговори між Сходом і Заходом, що стосувались озброєнь. Він ніби забув, що є люди, які не хочуть жити у такому світі, у світі, сповненому ненависті та напруги. У жовтні 1983 року Євген Сверстюк після 12 років неволі повертається додому. Повертається до Києва, на лівий берег, ось у цей будинок на вулиці Плеханова. Загалом, коли зек виходить з зони, як матрос з палуби корабля, земля хитається і не своя. Я собі подумав, треба було б з чимось прийти. Квітів тоді не можна було купити, як сьогодні. Але бачу, якась жіночка, очевидно, зі своєї дачі несе квіти. Я її попросив, чи не могли б мені продати квіти, мені треба. Мені дуже треба квіти сьогодні. Та я вам так дам. Дала мені цей букетик. Безкоштовно. І це одразу створило якусь таку атмосферу чогось рідного. Інша атмосфера, інший клімат. Це моя блакитна подарувала нам з якоїсь нагоди родинної дати деревце. Вона любить щось таке дарувати, що буде на пам'ять. І посадила ці абрикоси. А от у цьому будинку, бо тут ви мешкали, тут були люди, які солідаризувалися з вами? Ну, пошепки так, може навіть не вимовляючи слів. І навпаки, чи були такі агресивні, які вам демонстрували, що ви там якісь? Я би сказав, що в основному це були люди, які потаємно співчували. І ви це відчували? Приязно так ставилися. І прикидалися, що вони цієї сторони стеження КГБ, арештів не знають і не хочуть знати. Відкривачка, так називали поза очі Костянтина Черненка, оскільки він, багаторічний завідувач загальним відділом ЦК КПРС, відкривав мінеральну воду для Леоніда Брежнєва. Черненко не встиг зробити аж так багато, але деякі знакові кроки зробив. Наприклад, одного з найближчих сталінських соратників, 94-річного В'ячеслава Молотова, поновили в лавах КПРС. З недовгим правлінням Черненка пов'язана низка смертей представників українського руху опору. 5 вересня у лікарні міста Чусовая Пермської області помер Юрій Литвин. 7 жовтня, після майже 2 місяців етапування, у ленінградській в'язничній лікарні помирає журналіст і правозахисник Валерій Марченко. Не залишився поза увагою і наш герой, до якого систематично заходили дільничні міліціонери. Власне, один з них був дуже в'їдливий, молодий і натренований, Родницький називався. І він старався тоді, коли його посилали, і приходити, бо йому треба було звіти, очевидно, писати про розмову. Коли я збираюся влаштуватися і всякі такі. Я йому показував двері і сказав до побачення.
коли я влаштуюся, я вам повідомлю. І він йшов. То ви його відправляли тоді? Так. А він приходив знову? Він приходив знову, тоді я його не пускав. Я прекрасно розумів, що у них є певна система травмування сім'ї. Вони розуміють, що приходити до мене, я можу його виправити за двері, і для мене це не є подія. Але для дружини, для дитини, це може бути шоком. Це є дуже велика неприємність. І через те я уникнув відстоювати своє право. Просто сказав, я влаштовуюсь на роботу і без вас, не хвилюйтесь. І Євген Олександрович на роботу таки влаштувався. У механічний цех фабрики «Інтпошиву номер 2». Влаштувався без допомоги будь-яких органів. Кадри, що ви їх бачите, документальні і унікальні. Їх зробив оператор Валерій Павлов. Зробив, не дивлячись на те, що це в той час могло йому дуже дорого коштувати. І вони ж хотіли мене загнати в той полапку. Вони хотіли мене влаштувати в своєму місці, де добрий нагляд, де дуже поганий колектив, і де є налагоджена вже система стеження. І там вже будуть ті співробітники, які мають стежити і доповідати. Це аксіома. І тоді приходить увечері Рудницький разом з тим, що в цивільному, ніхто в сером, і каже: «Євген Олександрович, як у вас з роботою? Ви вже влаштувались?» Я кажу: «Заспокійтеся, все в порядку». Він сумно запитав: «То що, у вас і печатка є?» «Є, кажу, печатка на трудовій книжці. Можете йти додому», кажу. У той час народився такий анекдот. Іде людина на Красну площадь у Москві на похорон чергового генсека. «Вашу перепустку вимагає охоронець. А у мене абонемент». У вересні 1985 року у пермському таборі загинув Василь Стус, один з найближчих друзів Євгена Сверстюка. Як ви дізнались, як до вас ця вістка долетіла про те, що трапилось? Це одразу прийшло. Ви знаєте, що тоді кожен раз чекав, поки тобі опустять стелю на голову. Смерть Валерія Марченка, смерть Литвина. І я працював в цеху столярному, і хтось зателефонував, це Геля Дворко. Так і сказала: «Помер Василь Стус». І я відчував, що брила на голову на мене навалилася. І що це черговий обвал усього.
Ми в житті були дуже близькими. Він був моїм гостем в редакції ботанічного журналу кілька разів на тиждень. І часто заходив просто прочитати свої переклади з Рільке. І я не сказав би, що в той час він був фатальною фігурою. Але чогось раптом я відчув, коли заарештували, що це місце особливо загрожене. Свіча затріпотіла, і світло, мов голуба, пустила в лед. І вірш твій вирвався без титла, і дух твій вирвався з тенет. Понадто кругле небо краю, і кругла саду ліпота. Бо мати дивиться свята, я в ній смеркаю і світаю. Власне, він є людиною від натури вільною, і йому тюрма протипоказана. Він дуже травматично приносить. Це в суспільстві доходило до суспільства, з вашої точки зору, така втрата? Втрата такого масштабу людини, якою був Василь Стус? Чи це десь було на маргінесі того суспільного життя? Це було настільки на маргінесі, що тільки знайомі і друзі реагували. І для більшості людей, навіть літературного кола, це викликало питання, а хто він? Майже нічого не знали і боялися знати. Проте паралельний світ виголошував слова подяки не Василю Стусу. Понад 400 тисяч молодих людей поклали у 1943 році лише задля того, щоб за сталінською директивою взяти Київ до дня Жовтневої революції. Тепер у 1985-му на Букринському плацдармі під Києвом відкривали меморіал, не розуміючи фальш і безглуздість цієї акції, не прив'язаної навіть формально до її ж річниці. Честь і слава всім героям, зражавшимся на Букринському плацдармі. Це було ніби свято безжального ставлення режиму до свого ж народу. Да здравствує комуністична партія Совєтського Союзу, вдохновитель і організатор всіх наших побед. Як ви думаєте, його вбили, чи це просто випадково все сталося, ця смерть? Є форми вбивства вироблені. Фактично, коли людина поставлена в умови абсолютної ізоляції, і коли конвой має інструкцію тебе нервово добивати, то це є вбивство. Ну, може, це була, як кажуть, найтемніша година перед світанком. І, очевидно, всі відчували цю найтемнішу годину, але не дуже вірили в світанок. Завтра ви увидите то, що ніколи не видели, це буде завтра. Формула проста, не так просто її освоїть. Но замысел вот такой простой. Лучше работаешь, лучше живи. Действовать по-новому, добиваться новых, качественных изменений во всем и везде. Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас. Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас. Нет, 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 мы хотим сегодня. Ви вірили, що Радянський Союз можна реформувати? У вас тоді якісь думки вирували, коли почалися оці всі декларації про новий курс, там нове мислення трошки пізніше для всього світу? Ви знаєте, мене не цікавило реформування цієї зловісної системи. Мене цікавило її ослаблення. І все життя моє я боровся за її ослаблення, тобто за її лібералізацію. І коли я відчув, що з'являються проблиски свободи слова, і коли з'явилося слово «гласність», це була моя найбільша надія і найбільша радість. І я перечував, що
ця імперія зла не витримає свободи слова. Про те, що насправді трапилось у Чорнобилі, ми дізналися не від влади. Повідомило про це Радіо Свобода. А Михайло Горбачов мовчав аж до 5 травня. Все то, що осталось від вибраса, потрібно срочно убрати і забросати в завал, в розвал аварійного блока. Якщо ви розказуєте тих роботах, да, які да, да, которые сейчас ведутся і которые мешают закрыть реактор. Їх надо собрать і туди забросати, потом перекрыть, иначе потом стане неотвратимая страшная задача. Ми ще не знали, що вибухнуло, але через кілька днів стало зрозуміло, що все вибухнуло. І що переляк тотальний. І намагання це все замазати і локалізувати, все це вже відчувалося, що то є їхнє безсилля. Навіть і гласність, і свобода слова не зупинила брехні. Це йшло одним потоком, а брехня йшла і жила в людях, і жила в звичках їх. И в стереотипах жила. Существующий ныне радиационный фон определяется главным образом ранее занесенными радиоактивными веществами, осевшими на листьях деревьев, крышах и стенах зданий на почве. Они постепенно распадаются, смываются, поэтому радиационная обстановка имеет устойчивую тенденцию к улучшению. В цеху, де я працював, там в підвалі, закуреному, запиленому, там мала бути якась... Цивільна оборона це називалося. Так, це цивільна оборона, і там було 12 плакатів, як вибухає гриб, і як після цього обмивають після радіації корів. Така іграшковість мислення тих людей на тоненьких ніжках, які несуть колосальний чорний ящик. Саме в Україні базувалося найбільше військове угрупування Радянського Союзу з ракетними військами стратегічного призначення. Саме з України мали завдати удару по імперіалістичному супротивнику. На території Миколаївської, Вінницької, Хмельницької областей було 210 шахт із ракетами СС-18 і СС-20. Саме в Україні було 3 величезні арсенали ядерної зброї, ядерні арсенали для далекої бомбардувальної авіації, а також неймовірна кількість тактичної ядерної зброї. Якби насправді почалося, НАТО, проти якого все це виставлялося, у свою чергу перетворило б Україну на пустелю з місячним пейзажем. Вони не були готові до серйозності ядерного вибуху. Але ця система розрахована тільки на ескалації терору. А тут раптом це виявилося безперспективним. І пішли в щілини. Після скандального і, здавалося б, неймовірного приземлення Матіаса Руста Красну площадь у Москві іронічно почали називати «Шереметьєво-3». І з'явився ось такий анекдот. Біля Большого театру в Москві ставлять міліцейський пост.
поруч з фонтаном. Для чого? А раптом спливе американський підводний човен. Матіус Рус прилетів і сів на Красної площі. І сів на Красній площі. Ну, це символ на, я сказав би, більше, ніж на століття. І доблесна протиповітряна оборона нічого не могла зробити. Ну, але ж, бачите, я думаю, що це в основі цього є щось містичне. Це не просто реальні факти. Ми згадуємо ряд фактів, які один за одним відбувалися, але за тим всім стоїть сила, та, яка запрограмувала розпад. Еврейскому миру. Конечно, это тяжело, потому что я считаю такой же человек, как и все. Как-то работаю, стремлюсь к достижению какой-то своей цели, что считаю реальной. А в цей час у Києві свою висоту беруть прибічники свободи. Починає зібрання український культурологічний клуб УКК. Біля його витоків стояли молоді люди, нове покоління правозахисників, зокрема Сергій Набока, Олесь Шевченко, Олег Мілявський. Це була така собі перша спроба тестувати режим. Які межі гласності і критики він дозволить? З 1987 року критика системи стає дедалі відвертішою. З викриття злочинів сталінізму поступово виростає критика ленінізму, тобто системних коренів всіх проблем. В цей час суспільство інтенсивно шукає нових кумірів. Оцей 87-й рік дуже цікавий, тому що страх виходив з людей, як ви сказали точно. Суспільство поступово позбавлялося оцього, як Гросман писав колись, «Держ страху». Пам'ятаєте, у нього був такий розкішний афоризм? «Держ страх Україні панує». Знаєте, специфіка, власне, цього режиму в тому, що з Кремля напускають агресивну злу волю на всю країну. І відсутність інструкцій каральних одразу відчувається. І жандарми бігають. Вони розуміють, що треба заарештовувати, треба хапати, а інструкцій немає. От, власне, ми відчули, що немає інструкцій. А раз немає інструкцій, то поки їх нема, треба реалізувати максимум, що ми зараз можемо. А якимось чином вдалося Сергієві на боці їх обдурити і сказати, що ми хочемо обговорити плани на наступний рік. Ну, вони дуже зацікавилися планами на наступний рік і дали нам велике приміщення в актовій залі заводу «Взуттєвик». Ми там погомоніли кілька хвилин про майбутній рік, про майбутні плани, а потім дали мені слово, і я прочитав доповідь про закатованого в концлагерях поета Василя Стуса. Одразу дивом булося закатованого в совєтських концлагерях поета, як це звучало. Ну, з вашого боку, це був виклик системі. Система ще ж існувала при всьому тому. Але це був виклик того зека, який вчора знав, що виклику не треба робити, а сьогодні дізнався, що вже настала проба. Отже, я прочитав цю доповідь, і це була тиша, рідкісна тиша. А потім всі встали і були оплески. Ви так розповідаєте цікаво про все це. А ви мені скажіть, Євген Олександрович, ви колись в житті хоч раз боялися? Ви так якось легко говорите про такі, в принципі, не дуже легкі речі? Знаєте, я боявся часто. Я не є одважний чоловік. Я є одважний тоді, коли треба наступати. І в багатьох ситуаціях я був під великим гнітом. Ну, але коли ви запитуєте, чого я найбільше боявся, то я міг би сказати,
втрати честі. Ті постійні екстремальні ситуації і випробування, які кидають людину, вони змушують, ну, тримати насторожий один пункт. Втрата обличчя, втрата честі. Страх діє на людей паралізуючим чином у всіх ситуаціях, особливо в умовах неволі і особливо в умовах самотності, коли ти один. А в зека дуже багато є ситуацій, коли він один. І він мусить зберегти лице сам. Звичайно, важливо, щоб великі події якось оформляти великими образами, щоб вони сприймалися як символи тривалого часу, щоб робити з події міт і творити міт паралельно з самою подією. І тоді вона буде жити, і тоді вона буде розвиватися. Здається, тоді народилася оця ілюзія. Прийде незалежність, і все буде в порядку. Все стабілізується, ми будемо багаті і найкращі у світі. У вас була така ілюзія тоді? У мене не було. Я прекрасно розумів, що завтра буде продовженням вчорашнього. І що залишилися ті самі гравці на тій самій сцені. І тут в мене ілюзій не було. Але у мене була інша ілюзія. Я думав, що свобода слова – це вибух правди. А виявилося, що свобода слова тільки для тих, хто боровся за свободу слова. І вони це розуміють і цінують. Якби якимось чудом вдалося оживити тих людей, що за останні десятки років загинули, то вони старі. Зуміли б зробити набагато більше, ніж дужі і опущені сучасники наші. Це були люди великого гарту. Вони були готові взяти. Ну, у всякому разі, вони вмить покінчили там і на Прибалтиці, і в Західній Україні з цими осоружними символами большевицькими. Вони вмить кінчили. Ну, а тут раби кажуть, що а воно хай собі стоїть, їсти не просить.